Дорогі Дар'я та Микита. І Микита. Ustedes han сьогоднішній день довгоочікуваний для багатьох, а особливо для вас. Porque el amor. Адже кохання це скарб, який кожна людина шукає щоденно. Mucha ilusión. І вам пощастило його знайти. Але за законом моєї кухні ви зможете вступити в шлюб лише за однієї умови. Ви маєте розв'язати усі свої кулінарні конфлікти. Хочу звернутися до Дар'ї. Чи згодна ти полюбити Бобові заради Микити? Можна попробувати. Можна попробувати. Я просто не уверена, я їх не люблю настільки сильно, поэтому. Хорошо. Никита. Estás... Чи готовий ти полюбити оливки заради Дар'ї? Ох. Ну, она мне нравится, даже несмотря на оливковое платье. Да, это правда. Это специально так было. Да. Я просто оливки люблю, поэтому... Да. Я сегодня надеюсь только на чудо. Если получится эти оливки приготовить каким-то таким невероятным образом, я готов. Тоді запрошую вас до вівтаря. Тобто, до робочої поверхні. Микито, а чому тобі не подобаються оливки? Мені подобається дуже багато різної їди, фруктів, овочів. Мені подобається бобові, але оливки, вони абсолютно безвкусні, ненасичені. Вони ніякі. Ага. Я не знаю, я їх можу просто, я покупаю іноді банками і просто можу під фільм їх кушати. Мені дуже вкусно. І... Фільми? На фільмі, де є попкорн? Дай, Лені! Даш, а чим тобі бобові не догодили? Я не знаю, я просто пам'ятаю, що у мене папа дуже любить борщ з бобовим. Так, да, звісно. А я не можу, ну вони мені як... безвкусная каша, такое мягкое, неприятное. Поэтому я всегда их вытаскивала, отдельно складывала, а борщик заметала. Поэтому я не могу их кушать абсолютно, не знаю. Микита та Дар'я, оскільки ви пара, я вирішив поєднати ваші нелюбі продукти в стравах, які буду готувати. Перша страва – це піта з оливковим тапенадом та хумусом. Отож, засукайте рукави та поможіть приготувати тісто для піти. Для цього потрібно в теплій воді розвести сухі дріжджі, цукор та сіль, а потім поступово додавати до суміші борошно та вимішувати тісто. А я поки займусь хумусом. Для цього мені знадобиться нут, кумин, сік лимону, часник та тахіні. Тахіні. Bueno, і... Тахіні, моя дорогенька, це густа жирна паста з молотого кунжутного насіння. Вона дуже популярна в кухнях Близького Сходу та Середземномор'я. Тахіні зазвичай додають до хумусу та фалафелю, а також використовують як основу для соусів. В цій пасті містяться жири, що стимулюють виділення серотоніну, гормону щастя. Тому, хто їсть тахіні, той завжди посміхається, як я. Микита, а ти чого такий сумний? Я ніколи не бачив, як виглядають дрожжі. Еге ж, уявляй, як ти здивуєшся, дізнавшись, що дріжджі – це одноклітинні гриби. І щоб вони запрацювали, їх потрібно нагодувати водою, цукром та сіллю. Дріжджі увійдуть в реакцію та почнуть виділяти бульбашки, які зроблять нашу випічку пухкою. Я знаю, що ви довгий час живете разом. А як ви притиралися одне до одного? І не кажіть мені, що любовний човен не розбився об побут. Хіменес в такі байки не вірить. Ну, все гладко не було, Ектор, я тебе скажу чесно. А, звісно, ми привикаємо до якимось порядкам, притираємося. Я люблю в квартирі мінімалізм, але я розумію, що дівчатам потрібно дуже багато косметики, дуже багато бутилочок, паст різних для волос, там 350 тисяч средств. І я до цього теж десь
привыкал, потому что у меня, ну, достаточно все очень там просто. Там зубная паста, духи, дезодорант, вот, это такой базовый набор. Я понимаю, что девочке нужно больше пространства. Зеркало нужно не такое, а зеркало нужно вот такое, огромное. Вот. А кто у вас господарює на кухне? Ну, я скажу так, что если мы говорим про утреннее время, то утром я сплю, а Никита готовит завтрак. И чем ты балуешь Дашу на снеданок? Для меня завтрак обычно это яйца, это омлет, либо яйца в смятку. Даша, скажи честно, він смачні омлети готує? Я не люблю яйца. Ой! Ну все, човен кохання розбився об яйця. Но есть вторая часть завтрака. Это либо овсянка, либо мюсли, либо гранола с йогуртом. Это она ест. Я добавляю фрукты. Вот. И у меня есть еще мой любимый завтрак. Даша не очень любит этот вариант моего завтрака. Я в блендере сбиваю 5 перепелиных яиц. Добавляю туда банан. Йогурт или молоко, и, возможно, еще какие-то фрукты, иногда даже протеиновый порошок. Ага. Вот. И это все взбиваю в блендере, и получается такой очень воздушный, крутой коктейль, смузи практически. То це справжній коктейль для бодибилдерів. То, может, вы и качаетесь разом? Да. Мы, как кажется, как раз спортом только вместе и занимаемся. Соло? Лише спортом разом займаетесь. Угу. Вот. Остальным всем поделись. Соло эсто? Это Дашино условие. Дашино условие, что если на спорт, то только вместе. Потому что иначе затянуть ее в зал тяжело. А так я еду в зал, вместе с Дашей мы собираем вещи и поехали на тренировку. Ну, ты хоть тренуешь, Дашу, Микит? У каждого свой тренер есть. Да, у каждого есть свой... Не, ну як так може бути? Ви ж пара. Ніхто з вас не ризикнув тренувати іншого? Знаешь, я бы, может, подсказывал Даше, как тренироваться, но вот я не хочу ее заставлять. Я хочу, чтобы это было как-то естественно, и не хочу видеть, как она страдает, когда она качает пресс, либо приседает. Да-да-да. Вот. Пускай вот эта злость лучше уходит на тренера, нежели на меня. А ты мудрый человек, Микита. Ну, я буду очень дорогим тренером, я не уверен, что наш семейный бюджет позволит себе такого тренера, как я. Так ось у чому справа. Ну, добре, а я зараз зроблю тапенад. Це густий соус з оливок, анчоусів та каперсів. Його батьківщина – Прованс. Там його зазвичай подають на підсмажених тостах до аперитиву або фарширують ним птицю. Я покладу його у піту разом з хумусом. До речі, щоб зручніше відкрити банку, треба побити по ній лезом ножа проти стрілки годинника. Ось такий маленький лайфхак. Як це вкусно виглядить. Я дам тобі трішки, щоб ти скуштувала, ну і дрібно нарізала саме собою. О, спасибо. Очень Боже, вкусно. Я даже не понимаю, о чем вы. Я обожаю оливки, просто. Я бачу тісто на піту. У Микити вже готове. І зараз тісту потрібно дати трохи відпочити. А як ви реагуєте на образи в інтернеті? А в аккаунте «Холостяка» выложили мою фотографию, там, где я стою с розами во время церемонии. И какая-то женщина написала, мне одной кажется, что «Холостяк» очень похож на обезьяну. Да. И этот комментарий начали активно лайкать другие, естественно, он был в топе. И я, когда увидел этот комментарий, я даже не обиделся, он меня очень улыбнул, потому что... В принципе же говорят, что мужчина должен быть не более красивым, чем обезьяна. Ну, вот где-то вот так вот. То есть не в внешней красоте мужчины, собственно, красота. И эта женщина прокомментировала. Я решил зайти к ней на страницу, посмотреть, собственно, если я для нее обезьяна, то посмотреть на красавца ее мужа. Фотомодель наверняка. И я зашел и увидел там селфи, ну, там обычный мужчина. Ну, вот обычный мужчина.
Ну, вот, видимо, он гораздо красивее. И я долго думал, там, писать ей что-то, да. Не писать, реагировать как на этот комментарий. Я просто под этой фотографией оставил комментарий свой, написал: «Вы очень красивая пара», и все. Ну, просто чтобы она знала, что ее увидел. Увидел ее комментарий. Потому что я понимаю, что все люди, которые комментируют обычно фотографии вот с какими-то колкими такими вот словами, да, они, как правило, очень одиноки. И все, чего они хотят, это быть замеченными. И я дал ей эту секунду внимания, просто что я ей комментарий увидел. Мы даже как-то так шутили и смеялись. Никиту называли обезьяной, а меня комментировали, что я похожа на лошадь. Поэтому мы так как-то посмеивались, что у нас получилась отличная, в принципе, пара. Обезьянка и лошадка. Ну що ж, хумус та пенадом готові. Тісто відпочило та піднялось. Час мажати піти на пательні. А вот ты знаешь, я сейчас понял, что я всегда думал, что питы запекаются, а не жарятся. No. Ні, піта готується на пательні. In the sartén. Тісто потрібно класти на дуже розпечену пательню. Тоді воно не встигає підійматися рівномірно, як у духовці. Всередині воно ділиться на шари і з'являється порожнина. Водяна пара, що утворюється під час смаження піти, накопичується в центрі та утворює кишеню. Потім ми розріжемо піти і покладемо в кишеню начинку. Эктор, а вот что ты делаешь, если у тебя, допустим, не получается блюдо вот на каком-то этапе? Ты пытаешься это замаскировать как-то, либо переделываешь все заново? Если пересолил, если там пережарил? Насправді перевага кулінарного мистецтва в тому, що ти можеш переробити все, що завгодно на будь-якому етапі. Але щоб контролювати роботу, потрібно завжди куштувати всі елементи страви. Ти именно поэтому занимаешься спортом, потому что постоянно пробуешь? Ну, звісно, завжди куштую, тому потрібно спалювати калорії. Знаєш, є такий брокколі-тест. Ти ніколи не слышав про брокколі-тест? Обычно вечером очень хочется есть. Или днем. Да. Ты вот только недавно поел и снова хочешь есть. И в этот момент нужно себя спросить, хочу ли я съесть брокколи. Ага. Если ты готов в этот момент съесть брокколи, значит, ты действительно голоден. А если ты хочешь типа что-то съесть, а брокколи не готов, значит, на самом деле ты не голоден. Да. И тебе нужно просто переждать это где-то скорее в голове. Ага. Так пахнет. Я вас вітаю. Першу страву можна презентувати. Виглядить дуже вкусно. Ага. Дякую за комплімент. Однак куштувати ці ароматні піти ми будемо трохи пізніше. Отже, як ми приготували ці чудові піти? Микита та Дар'я допомогли мені зробити тісто. Для цього вони змішали сухі дріжджі з теплою водою, цукром та сіллю, додали борошна та замісили тісто. Далі відправили тісто на відпочинок. Це обов'язково, бо тісто має трохи піднятись. Я зробив хумус. Для цього я змішав пасту тахіні, лимонний сік, кумин, сіль, перець, оливкову олію та перебив в блендері. Для тапенаду я нарізав червону цибулю, додав анчоуси, петрушку, каперси, оливки, кумин та оливкову олію і перебив все це у блендері. Далі ми підсмажили піти на розпеченій сухій пательні, розрізали навпіл та наповнили так звані гаманці хумусом, тапенадом та листям руколи. І вуаля!